напередодні засипало снігом. Він не припинявся впродовж дня. Снігоприбиральна техніка не встигала. На все місто було лише 6 машин. А на деяких трасах за Луцьком їх взагалі ніхто не бачив. Як справлялися із негодою, знає Катерина Курбанова. Волинь замітало весь день, насипало понад 20 сантиметрів снігу. Їздити луцькими дорогами було складно, адже зранку снігоприбиральної техніки у місті майже ніхто не бачив. Останні роки ніхто не чистить, не прибирає, абсолютно. По дорозі як туди йти, тут вчитай вже до коліна. Отако люди, що трохи почистять, то й все. Ближче до обіду дороги трохи почистили. На все місто комунальники випустили 6 машин. Та помітно ситуацію це не покращило, адже сніг йшов без перестанку. По два рази їздимо по місті, то воно вже припорошене. От тільки що минут 15, як кончено, гляньте, бачите, що вже знов те саме. Чищу і щіткою, і плугом, і посипаю сіллю. Комунальники виправдовуються, шляхи чистять з 5 ранку, та на дорогах каша з піску та снігу. Ще гірша ситуація за містом. Водії у соцмережах попереджали, куди краще взагалі не виїжджати. Траса на Львів немов скло, на Ковель майже не розчищена. Так само і на Рівне. Сніг йде дуже насичено, то, скажімо так, інтенсивність посипання недостатня. От троє водіїв фур з'їхали з дороги, не бачили проїзної частини і було слизько. Даним водіям була надана допомога спецтехнікою. За невчасно розчищені шляхи патрульні каратимуть тих, у чиєму підпорядкуванні ці дороги. Штрафи від 1000 гривень. Тим часом закликають водіїв не поспішати і дотримуватися дистанції, а пішоходів не вибігати на дорогу навіть на зебрі. Розчищені дороги не були, бо ми виїжджали дуже рано. От, та і зараз вони, до речі, теж не розчищені. Може, не справляються. Може. А може сніг? А може, да. А може, сніг постійно підпадає. Та попри складнощі, лучани тішаться снігу. Сподіваються, він до новорічних свят не розтане. Дуже гарно, дуже приємно, що зима нарешті прийшла до нас. Діти не чекали, діти ходять на санки, на горки. Сьогодні сніг має припинитися. На заході очікують до 3 морозу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.